Я Олександр, командир артилерійської батареї 55-ї окремої артилерійської бригади. Як потрапив до лав Збройних сил України? Я закінчив Львівську академію сухопутних військ на факультеті артилериста. З 16-го року вже в військах і на цій бригаді. З 16-го року воюю. Вже так порахував, що з 11 років служби 9 із них проходить війна, тому вже був в багатьох точках, в багатьох конфліктах. Але вже безпосередньо 24 числа взагалі виходив з оточення, тому що був під Херсоном. Як дізнався про кваліфікаційний курс сил спеціальних операцій? Безпосередньо в березні місяці я плідно працював з 3-м полком вашим, спеціальне призначення. І хлопці дуже дякували за роботу, дуже мені комфортно було з ними співпрацювати. Ну, їм зі мною, мені з ними. Ну і попросили мене, скажімо так, спробувати перейти до їхні лави. Ну, вирішив, але як до вас перейти, якщо я кадровий офіцер? Мені сказали, що є такий Q-курс, подати заявку, і, можливо, я його пройду. Ну, але так сталося, що... Яким чином реєструвався на проходження курсу? Зайшов на сайт, подав заявку, і потім мені сказали, що прийшла телеграма з моїм прізвищем, що треба їхати. Я, звісно, розстроївся, тому що не готувався, але все одно поїхав. Яка мотивація пройти курс та доєднатись до лав сил спеціальних операцій? Хотілося щось змінити в своєму житті і хотілося якось принести більше пользу нашому війську, тому що, знаєте, стріляти за і не бачити по кому, це якось це цікаво, але хотілося б бачити, що ти робиш. Мотивація їбашить русню, то в мене на вищому рівні, скажімо так. Як готувався до проходження селекції? Я, скажімо так, мотивований був зразу, тому на це я не звертав уваги. Почав готуватися фізично, тому що розумів, що буде фізичне навантаження іменно на відборі, на моменті селекції. Тому бронежилет, каска, автомат, крос, біг. Просто займатися спортом, віджимався. Порада майбутнім кандидатам. Якщо хочете додатись до сил спеціальних операцій, їбаште, просто їбаште. Що будете робити після повернення в частину? Повернусь в частину і далі почну їбашити.